Ситуації на Євромайдані була присвячена чергова прес-конференція депутата Верховної Ради України Ольги Сікори. Спілкувалися з народною обраницею наші кореспонденти. Розпочинаючи прес-конференцію, народний депутат України Ольга Сікора відмітила, що діюча влада обманула суспільство, підтримуючи спочатку європейський напрям, а потім різко змінивши свою позицію. А побиття людей Беркутом розгін Євромайдану у Києві призвели до активних масових протестів по всій Україні. Ольга Мирославівна, повернувшись з Києва, побачила відмінність між Євромайданом сьогоднішнім і помаранчевим 2004-го. Хоча б в тому, що люди зараз не створюють для себе ідолів, а стоять за ідею. Що є показово для цього Майдану? Є, власне, те, що люди собі не сформували ідолів, не сформували, скажімо, особистостей тих, яким на майбутнє сьогодні ми будемо захоплюватися, а в майбутньому можемо розчаровуватися. Люди вийшли за ідею, люди вийшли за демократичні цінності, люди вийшли фактично за себе, за своїх дітей, за своїх онуків, за те, щоб ми з вами і наші діти щасливо жили у незалежній європейській Україні. Розкритикувала Ольга Сікора і виїзну сесію Калузької міської ради у Києві, яка, за її словами, прийняла рішення тільки про підтримку розпуску парламенту, назвавши таке засідання піар-акцією. Хто із депутатів міської ради може сказати, що нині режим злочинний в Україні є при владі? Мабуть, ніхто. Тому і рішення їхнє вилилося в що? У рішення щодо відставки парламенту. Тобто сьогоднішню нашу міську раду в такому складі, як вона є, влаштовує президент, який є диктатором у нас в Україні. Сьогоднішню нашу міську раду влаштовує уряд, котрий видав злочинну постанову щодо припинення нашої євроінтеграції. Абсолютно жодного слова не було сказано щодо побиття дітей на Майдані. Для когось Майдан – це внутрішнє переконання. Хтось готовий мерзнути, хтось готовий боротися і навіть проливає це кров. А для когось це фотосесія і піар-акція. Повалення пам'ятника Леніну у Києві нардеп назвала провокацією. Але з внутрішнім задоволенням сприйняла такі дії. Я думаю, що це швидше провокація, тому що я була на Майдані і неодноразово була біля пам'ятника Леніну. Там був спочатку два ряди міліції стояло, три, потім кілька рядів беркутівців. І чому їх не стало, чому вони отак пропустили, слухайте, тут вони б'ють людей, а тут вони отак от, як на ладонях, дали демонтувати, розбити пам'ятник. Ми живемо на Західній Україні і наше сприйняття, значить, цього акту, воно є трошки іншим. Ми десь, може, вважаємо, що це не зовсім правильно валити пам'ятник, нехай навіть і Леніну, але ми внутрішньо, ми задоволені з цього. Також Оля Сікора висловила бажання бачити Євромайдани у кожному населеному пункті, як у містах, так і у селах.